У Ковалі оновлюють зупинки громадського транспорту. Головна мета – зробити їх більш зручними та сучасними для місцевих жителів. У роботу вже взяли понад 10 зупинок, які перебували у критичному стані. Більшість з них потребують нового автобусного павільйону, окремі ремонту або ж цілковитого демонтажу. Керівник Ковальської Монварти Сергій Мазуров каже, що зараз активно спілкуються з балансоутримувачами, аби ті не зволікали із ремонтом. Перша зупинка – це по вулиці Незалежності, де балансоутримувачем є фізична особа-підприємець, який після зв'язання з ним за телефонним дзвінком одразу вжив всіх необхідних заходів і навів там лад на цій зупинці. На вулиці Незалежності розглядають можливість встановлення ще двох нових зупинок – швейна фабрика та костел. В процесі оновлення зупинки на вулиці Володимирській та демонтажні роботи на Брестській. Очільник Монварти певнить, їхнє завдання – стежити за станом зупинок та комунікувати з тими, хто їх утримує. Чи то фізичні особи, чи то комунальні підприємства. Поки монвартівці не штрафують за порушення, а проводять профілактичну роботу. Зупинки ми перевіряємо, тому що у нас це прописано в правилах благоустрою населених пунктів. Є певні вимоги до цих зупинок, в тому числі і встановлення балансоутримувачами цих зупинок сміттєвих баків. А ще зупинки мають бути чистими, мати дах та бокові загородження, що пропускають світло. Стан зупинок у Ковалі, певний Сергій Мазуров, задовільний. Краща ситуація у центральній частині міста, ближче до околиць, справи гірші. Втім, це ненадовго. У Ковалі планують оновити якомога більше зупинок громадського транспорту. А от місцеві жителі кажуть, що зміни помітні вже. Дуже приємно. І комфорт, і дощ не капає, і приємно дуже. І дітям, і дорослим, і нам старим добре. Поставили ці стовпчики, безпека, і взагалі приємно. Дуже гарно. Під стиль міста вона відповідає. І от, наприклад, коли в нас сонячна погода, люди можуть собі присісти і заховатися від сонця. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12 канал.